Десяток машин із плакатами та гучномовцями. У Дніпрі відбувся автопробіг на підтримку малого бізнесу. Протестували проти обов'язкового введення касових апаратів. А також закликали підприємців міста їхати до Києва. 17 лютого там пройде мітинг під стінами Верховної Ради. Нагадаємо, з початку року фопівців зобов'язали встановити касові апарати. Мітингувальники цього робити не хочуть. Кажуть, вони і так працюють прозоро, а за обслуговування пристроїв доведеться платити гроші, яких і без того не вистачає. Люди, які працюють на ринку, от ви бачите, да, працюють на морозі голими руками, вони не зможуть це вести, вони не можуть його запрограмувати. Непосильні налогові нагрузки, непосильні, непідйомні реальні штрафи.